У минулому випуску ранкової мандрівки я вам встигла показати турецький фонтан та згадала любовні історії князя Потьомкіна. Сьогодні продовжуємо подорож старим яхт-клубом. Які ще таємниці приховує ця історична пам'ятка? Євгеній Ніколаєвич Голіков. Хто це? Це, друзі, мій ініціатор створення яхт-клубу. 130 років тому назад в місті Ніколаєві зареєстрирован яхт-клуб. До речі, а ви знали, що раніше під яхт-клуб був відданий нижній бульвар адмірала Макарова, зараз відомий як БАМ? Його, друзі, мої, сюди через 2 роки переїжджає яхт-клуб. Все хорошо, але ми на досягнутому не останавливаємося, ми ніколаївці. 320 чоловік, так зібратися ж негде. Посидіти, поговорити, а кубки де хранити? А бібліотека, а буфет, а людей приймати? А царська яхта прибуде. Ну як же? Надо щось ж думати. Давайте построїмо здание яхт-клуба. Давайте, а деньги пожертвуємо. Часть пожертвували, часть взносы і обратились к своєму члену яхт-клуба. Пожалуйста. В 1903-м заложили, в 1904-м здание було готово. В определенные дні дамам разрешалось посещать яхт-клуб. Знаете, гуляние, играет духовой оркестр. Духовой оркестр – значит новые наряды. Дамам радость, мужчинам – да. Завтра счет в магазин госпожи такой-то, и придется эту очередную шляпку, платьице, юбочку оплачивать. Місце, яке знає і бачив кожен – церква Святої Катерини. З'явилася вона тут не випадково. Будівництво храму 2002 року почав наш земляк Олексій Панна на честь своєї загиблої доньки Каті, обдарованої піаністки, лауреата багатьох міжнародних конкурсів. Дівчина пішла з життя у юному віці. Це стало жахливим ударом для батьків. Він дійшов до цього місця, і от тут ця мисль – строїть церкву. Ви знаєте, що таке строїть церкву? Это нужно сначала эту землю изъять в пользу церковного ведомства. У нас же церковь отделена от государства по указу Ленина еще. Алексею это все удалось. Спустя полгода после смерти Кати Алексей зарегистрирует церковную общину. И вот здесь, друзья мои, на этом месте начнет рыть котлован. Продаст все. Этот богатый особняк в Баловном. Квартиры, имущество, машину. Деньги снимет со всех счетов и вложит их в постройку церкви. А тепер вирушаємо до іншої пам'ятки – віконця щастя. Я, до речі, раніше і не знала про його існування. А ви? І от тут, друзі мої, кожен день одно і те ж. Відкрита фанерка, як у нас говорять. Підходить морячок, начищені ці брючки. У тих, хто вже служить не один рік, заужені, приталені. Новичка одразу можна було салагу узнати, да? Милі дами прогулюються, морячки стоять з двома білетами кожен. Присматривають дам. Если понравилась девушка, морячок, потея, бледнея, сглатывая слюну, от переживаний подходит и говорит: «Билетик не желаете? У меня лишний». Конечно, желает, естественно, кто ж не желает. Понимаете, вот эта кассирша, которую не любили девушки, а ведь она многим судьбы устроила. Она очень многим устроила судьбы. Если вы хотите поверить, то посмотрите на меня. Моя мама как-то тут прогулялась. Такою багатою історією може похвалитися Миколаївський яхт-клуб. Йому є чим привабити городян та гостей міста. Цю перлину оглянула та попереду їх ціле намисто. І я продовжую свій шлях. А якщо у вас є улюблені куточки Миколаєва, якими можна похвалитися перед туристами, обов'язково пишіть на нашу сторінку у Facebook, і я про них розповім. Можливо, і ви мені в цьому допоможете.